Сьогодні, 14 вересня, в університет Григорія Сковороди в Переяславі народний депутат України Олександр Федієнко привіз близько 2 тонн гуманітарної допомоги для внутрішньо переміщених осіб. В Переяслав загалом ми приїхали, привезли гуманітарку трохи в пологовий будинок памперси, бо спочатку війни там народило 137 дітей, і я думаю, що памперси будуть в пригоді для тих батьків, які от зараз потребують це питання, принаймні, важливо для слабозахищених верст населення. В гуртожиток і взагалі в Сковороди ми привезли матраси, подушки, ліки, величезні аптечки. Наприклад, вони саме для студентських хабів, таких кампусів, будуть дуже комфортні. Дякуючи, до речі, благодійному фонду ЮНІСЕФ. Ще сьогодні нас підтримав фонд «Гордість нації». Звісно, я, по-перше, хочу нагадати, що я є депутат саме 98 округу Олександр Федієнко. І, звісно, я буду допомагати всім, хто знаходиться в 98 округу. Це і міста Борисполь, Ягодин, і, звісно, це Переяслав. Це взагалі моє улюблене рідне місце, тому що я тут виріс, моя мама звідси. І, звісно, я буду допомагати. Наразі в університетських гуртожитках проживає близько 30 переселенців. Також депутат передав продуктові пакунки студентам-сиротам. Ректор університету Віталій Коцур зазначив, що гуманітарну допомогу зберігатимуть у волонтерському корпусі. І потім при потребі вони, звичайно, будуть передані всім тим, хто потребує. Це стосується і вимушено переміщених осіб, які проживають у нас в гуртожитку, відповідальних осіб, визначити, хто за це буде відповідати в волонтерському корпусі, і потім передати їх безпосередньо тим людям, які його потребують. Хотілося б висловити подяку за те, що про нас турбуються, і турбуються тими мешканцями і тими вимушено переміщеними особами, які проживають у нас в гуртожитку. Звичайно, що наш волонтерський корпус, він працює не тільки із вимушено переміщеними людьми, а і з Збройними силами України, і з територіальною обороною, і з добровольчими формуваннями. І тому за потреби ми також будемо передавати те, що нам привезли. Бо на це відповідно є спеціальні журнали, де все фіксується. Тому в цьому плані ми чітко знаємо, де які є потреби і як воно буде реалізовано. Внутрішньо переміщені особи у нас розташовані по 2 гуртожиткам. Це перший і другий гуртожиток. Ми також намагалися максимально забезпечити комфортність проживання і умови. Тому що, наприклад, є літні люди, вони не можуть на 9-му поверсі проживати, тому що це складно. Тому ми намагалися їх селити на нижчих поверхах. Тому працюємо активно, намагаємося допомогти кожному і, відповідно, сприяти розвитку, як то кажуть, нашої держави.